Мешканців харківського модульного містечка для переселенців змушують його покинути, так заявляють самі пожильці. Привід – це проведення технічної експертизи. А що відбувається насправді, з'ясувала Світлана Шекера. Світлана Козлова у 2015-му переїхала до Харкова зі Жданівки Донецької області. Показує свій скромний побут у пластиковому модулі, де живе з чоловіком, двома дітьми та матір'ю. От на даний момент у нас є такі умови. Муж тут все позамазав на всякий случай. Да, утеплили, проработали проти грибків на всякий случай, тому що ну, мало ли сирость или что. Сьогодні родині треба терміново перебратися до іншого будиночка за графіком, який склала адміністрація модульного містечка. Я спочатку переїжджаю до 9.3, до 5.9. Потім я переїжджаю в 10.3 до 15.9. І я там остаюсь. Перебиратися треба у сусідній модулі з усіма речами і меблями. Двічі. Ось у такі умови. Зламані меблі та несправна сантехніка. Вентилей на кранах немає. А состояние, ну ви бачите, в якому состоянии зараз этот бойлер. Неизвестно ще, що ну, вот теж нет вентиля. Не знаю, як тут працює ця душова. Неизвестно, що тут ще з електричеством. Зранку обурені люди прийшли до адміністрації містечка. Начальник управління пояснює, переселення необхідне, щоб зробити технічну експертизу модулів. Пластикові будиночки, які німецькі благодійники поставили майже 5 років тому, вже відслужили свій термін. Тож поки з переселенцями не подовжують договори на проживання. Ми вирішили провести перевірку електрики, ми вирішили провести санітарну обробку від гризунів. В тому числі від тараканів і так далі, розумієте? Це комплексно, в тому числі і пожежники, і санепідстанція і так далі. Люди пропонують компромісні варіанти. Щоб нашим присутствием ми дадим доступ до всім. Вещі виносити будемо на день, на два. Ми можемо з'їхати, але вещі пускай стоїться в модулі. Ми дзвонили незалежним експертам і в Київ, і в Харків. Вони сказали чітко, однозначно, для того, щоб зробити цю експертизу електричну, нужен доступ к розеткам, ну, электрическим сетям. Мы готовы предоставить этот доступ. І нічого нікуди не треба виселяти, нікуди не треба по два рази переселяти. Та адміністрація на це не пристає. Люди впевнені, таким чином їх просто змушують виїжджати з модульного містечка. Кожен день давять і кажуть, ви ищите жилье, їдьте в свою, там у вас закінчилась війна, їдьте в свою ДНР. Делайте, що хочете, але з'їжджайте відсюди. Ми думаємо, що це їм потрібна земля. И нас хочет по-любому отсюда выдавить. Это уже это длится уже 2 месяца. Вот это прессинг. Люди нервы сдают. 90% людей, що живуть у модульному містечку, так звані соціально незахищені верстви, інваліди та багатодітні родини. Орендувати квартиру у Харкові їм не по кишені, тож дехто наважується на ризик і повертається до покинутих домівок на окуповану територію. 4 родини вже виїхали. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.